Дитячі прогулянки біля танків та снайперів. На території заблокованої військової частини берегової оборони Військово-морських сил України в селищі Перевальне під Сімферополем запрацював дитячий садок. Сьогодні вперше за два тижні батьки, які служать в частині, привели туди дітей. В перший день роботи в садочок прийшла, щоправда, лише половина дітлахів. Установа не працювала відтоді, як частину берегової оборони заблокували озброєні російські вояки та представники так званої самооборони Криму. Вони й досі там, блокуючи всі підходи та під'їзди. Проте дошкільнят садок пропускають. Їхні батьки військові пояснюють, змушені віддавати малечу в садочок заблокованої частини, бо подіти їх ніде. В командуванні військової частини кажуть, дитсадок відкрили після того, як переконалися, що дітям нічого не загрожує. Всі соблюдаються режимні моменти, крім прогулки і по соображенням безпечності дітей. На них ніяк не сказується складавшася ситуація. Єдине, що говорять, що там от у нас танк стоїть. Ми бачили в вікно, там от, там увиділи на криші, говорить, там, говорить, снайпер сидить.